Проводимо балістичні випробування систем Хелюкіно та індивідуального бронезахисту. От приблизно такого класу, бо трошки менше. І на відстані 7 метрів можна розлічити? Ні, десь, думаю, до... Ну, да? Покажете, що він збиває безпілотники, не тільки їх знаходить, то я думаю, що Міноборони точно вибирає. Це хто? Хто виробляє? Чи зараз? З поляками разом? Ні, я це сам чисто боєприпасу. Тільки БТР підривають? 9 кілограмів міна пробивають. Кроме одиночних дронів, да, він може нейтралізувати і груповий нальот дронів на якийсь об'єкт, в тому числі на аеродром і так далі. На цель виходить радіоавіаційна станція. Так, це все програмно заведено в одній системі. Вітаємо вас, дуже гарна виставка. Дякую. В32 на підпускорі. Чорна рекламу зараз робимо. І на всход установлена армата. Можемо стріляти. Запрошуємо до міста Рощин. А як піде подача снаряду? О, то есть, от там часовка 3 кілограми. 3 кілограми. Готовы? По чем бьем? Или по кому? По Путину. Пробуем? Давай. Лягай. Традиційна наша міжнародна виставка. Я вже протягом 4 років фактично відкриваю ці виставки і можу як експерт виступати, що з кожним роком і якість, і кількість виставочних експонатів збільшується. В тому числі значно збільшується як український оборонпром, його, скажімо, зразки, в тому числі і приватного сектора, і державного, так і дуже багато учасників з різних країн світу. Саме такі виставки для нас дуже важливі. Чому? Тому що крім кооперації, співпраці, підписання контрактів, які вже сьогодні відбувалися на цих виставочних стендах, це для нас спроба розривати блокування військово-технічної співпраці з нашими партнерами. І саме такі виставки, підписання контрактів, спільні наробки, створення і об'єднання різних підприємств, різних країн для вирішення конкретних завдань оборони і безпеки, це якраз і є той прорив блоку щодо військово-технічної співпраці з нашими партнерами. І я хочу сказати, що 4 роки тому ми спілкувалися з представниками різних країн щодо поставки окремих видів зброї, і вони тільки розводили плечима, що ну от коли там якісь там дозволи і так далі. І от за 4 роки ми в багатьох напрямках зробили прорив. Безумовно, ми чекаємо рішення і наших стратегічних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів, щодо поставки літальної зброї і в першу чергу технологій, які нам необхідні для осучаснення, більш створення ефективних зразків літальної зброї. Дуже сподіваюся, що, знаєте, після багатьох розмов, після багатьох рішень, все ж таки ми перейдемо в практичну площину. Дуже сподіваюся, що це буде не так, скажімо, довго чекати. Що стосується експонатів, ви могли все побачити, ви могли подивитись і зробити свої висновки. В всякому разі, я сподіваюся, що телеглядачі зможуть, які не були учасниками чи гостями виставки, отримати реальне уявлення щодо масштабів і значення міжнародної виставки зброї і безпеки.